На данный момент у нас есть кандидат, рекордсмен. Это в городе Терновка Вадим Тарелкин. Он набрал почти 77% голосов избирателей. Это колоссальное доверие, респект этому человечку. А во всех больших городах у нас... Поздравляем Вадима Тарелкина. Да, я думаю, что он очень сильно взбодрит электорат Днепропетровска в том числе, что есть такие вот... хорошие кандидаты. Но мы говорим о том, что у нас во второй тур выходят уже конкретные люди. На сегодняшний день, насколько нам известно, обработано 98% электронных протоколов. Что известно, что они говорят, эти результаты? Я хотів би ще один нюанс озвучити. Річ у тім, що з великою впевненістю всі очікували другого туру виборів і в місті Павлограді, як ми знаємо, де кількість виборців більше 90 тисяч. Але сьогодні з'явилася інформація, що Центральна виборча комісія готує постанову про те, щоб відмінити другий тур в Павлограді у зв'язку з тим, що на момент голосування до 90 тисяч виборців не дотягувало буквально 40 виборців. Ми знаємо, що лідирує в місті Павлограді представник опозиційного блоку, і якраз оці 40 виборців можуть вирішувати долю того, хто ж стане мером міста і чи буде другий тур взагалі.